Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. У Чернівцях з 10 липня запрацює тролейбусний маршрут номер 8, який з'єднає вулицю Південно-Кільцеву з центром міста. Про це вчора на брифінгу повідомив міський голова Олексій Каспрук. Маршрут має протяжність майже 13 кілометрів та 18 зупинок. Наразі у міській раді вивчають технічну можливість і доцільність зупинки тролейбуса біля палацу «Юність Буковини». Відновлюємо 8-й маршрут. Трошки інший в нього буде рух, графік руху. Фактично він з завтрашнього дня буде працювати. Випускаємо 4 тролейбуса в робочі дні, поки сезон відпусток і немає навчального процесу. Цього має вистачити. Він буде курсувати за маршрутом Південно-Кільцева, Нижні, Героїв Майдану, Соборна площа до університету. Маршрут має протяжність 12, майже 13 кілометрів, з урахуванням, що працює 4 машини, інтервал руху буде складати 15 хвилин. Будуть невеличкі перерви між 11 і 12 годиною, там до півгодини перезмінка буде. Перший буде відправлятися тролейбус 6 ранку від університету, 6.30 з Південно-Кільцевої. Останній тролейбус буде від'їжджати від університету в 21.45, з Південно-Кільцевої в 22.45. Як також розповів міський голова, за кілька днів має запрацювати маршрут номер 9А, для якого вже знайшли перевізника. Продовжуємо випуск. 10 днів біля Азовського моря провели діти буковинців, які воювали на сході нашої країни. Відпочивала малеча на Херсонщині у таборі «Орлятко». Вчора вони повернулись додому. Враження від побаченого збирала моя колега. Діти повернулись на Буковину сьогодні по обіді. Їх до Чернівців приїхали зустрічати батьки. 10 днів у таборі на Херсонщині провели школярі різного віку. Артему відпочинок сподобався. Каже, знайшов у таборі собі не лише друзів. Навіть дівчину знайшов. Ого, нічого собі. Які звати, звідки вона? Аліна з Дніпра. Дуже сильно сподобалось. Всі плакали, коли ми від'їжджали. Море було дуже глибоке. А тепло? Ми... Тепло дуже. А загорів? Ну так, да, нормально. Да? Хвилювання було дуже велике, так, тому що їхали дуже далеко, тим більше на море. Так. А спілкувалися з ними телефоном? Як вони розповідали про своє враження? Звичайно, звичайно. Ми розповідали, що дуже, дуже добре, море тепле, купаються кожен день. Висилали нам фотографії і відео. Діти відпочили і їм запам'ятається це на дуже довго. Семирічна Аделіна на морі була вдруге у своєму житті. Зустріла з відпочинку її мати Тетяна. Не перший табір, ми вже їздили в минулому році в табора, тобто вона в мене призвичайна, самостійна. Так що якось так не переживала особа. Вона дуже самостійна, ще за кимось пригляне. Нагадаємо, 30 дітей, чиї батьки воювали у зоні проведення антитерористичної операції, в кінці червня відправились у табір на Херсонщину. Марина Беличева, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини. Далі до вашої уваги прогноз погоди.